У Покровську ніколи не було зручної зали середньої місткості. Після капітального ремонту у Центрі творчості та дозвілля місце для проведення заходів у місті є. Сьогодні школярі, їхні вчителі та батьки мали можливість не тільки побачити, якою стала нова зала, а й взяти участь у першому конкурсі, проведеному після реконструкції. Тут зараз все нове – від сцени до крісел. І учасники сьогоднішнього конкурсу високо оцінили зміни. Понравилась та атмосфера, которая тут сотворилась. Сцена очень преобразилась, украсили, все цветное. Очень нравится зал. Зал стал новым, красивым, приятным, не чтобы не похож на старый. Этот зал очень стал красивым, тут так комфортно, много мест, очень красиво, как здесь тут хорошо. Покровський міський голова привітав усіх з відкриттям зали після реконструкції. Руслан Трибушкін не раз інспектував проведення тут ремонтних робіт і сам давав рекомендації, які краще зробити зміни в залі. Тож тут прибрали підсобне приміщення, повністю замінили висоту і форму сцени, а також всю колірну гаму. Руслан Валерійович не тільки урочисто оголосив нову залу відкрити для проведення заходів, а й був присутнім на першому конкурсі. Мер не приховував, що отримує задоволення від винахідливості і розкутості покровських і роденських школярів. Зал очень нравится, большой, светлый. Здесь добавили больше пространства, больше места. Я думаю, это будет, скажем, таким залом, наверное, для всего города. Здесь могут им пользоваться и общественные организации, и культура, и абсолютно проводить любое мероприятие, я думаю, не просто в рамках города, но, наверное, и Донецкой области. Організатори конкурсно-розважальної програми «Паростки Донеччини» постаралися, щоб у конкурсі взяли участь діти, впевнені в своїх силах. У кожного була можливість показати свої таланти, спробувати зацікавити і розташувати до себе глядача. Подобные конкурсы еще в городе не проводились. Это наш эксперимент, и мы хотим, чтобы вы оценили наш эксперимент, дали оценку. Ну, мы старались, хотели сделать приятное для нашего города, для наших деток и для себя. Нова зала розрахована на 200 глядачів. І після реконструкції вона однозначно не буде порожньою. Нас запевнили, що, незважаючи на продовження реконструкції всього ЦТД, тут досить часто проходитимуть різноманітні цікаві заходи.